Того дня мешканка вулиці Московської Олена Борисівна поверталася з ринку додому. Із важкими сумками пенсіонерка вирішила перепочити біля квіткової клумби. Нахилившись за ключами від квартири, жінка отетеріла. В кількох метрах від неї із відкритими очима лежав закривавлений покійник. В районі серця у нього було криваве п'ятно. Скоріше всього, що це був удар ножом. Уже за півгодини мерця оглянули експерти-криміналісти. Особу вбитого ідентифікували швидко. Ним виявився 39-річний, раніше засуджений Безхатько, на ім'я Михайло. За кілька годин правоохоронці опитали зо два десятки його побратимів. Розповідь кількох безпритульних наблизила оперативників до розкриття злочину. Тепер правоохоронці достеменно знали, що передувало злочину, де саме він стався і головне – прізвисько Різуна. Конфлікт пройшов в центрі міста. Мати, якщо б не це, можливо, все закінчилося більш мирно, більш спокійно. Переглянувши відео з камер спостереження, оперативники дізналися, як виглядає вбивця і який одяг на ньому. Невдовзі схожого за прикметами 52-річного волоцюгу затримали. Вже на першому допиті Володимир визнав свою провину та розповів, чому саме узявся за зброю. У нього з потерпевшим із-за пачки сигарет пройшов конфлікт, який переріс в драку на театральному бульварі. Достав з кармана ножик небольшой і ударив його один раз. Тут схватився за бочину, що ти робиш, і побіжав. Якийсь час Володимир переслідував закривавлену жертву, та потім повернувся до приятелів і продовжив пиячити. Від місця різанини театру Шевченка до 25-го будинку на вулиці Московській приблизно 400 метрів. Цей шлях спромігся подолати поранений чоловік. Біля квіткової клумби він востаннє вдихнув повітря і помер. За фактом умисного вбивства вже розпочали кримінальне провадження. Для підозрюваного в цій справі є кілька обтяжливих обставин. Злочин скоїв у стані алкогольного сп'яніння, до того ж має судимість за вбивство, за яке відсидів більше десятка років. Не хочу ворушити старе. Це вже в прошлому, він вже за це сидів. І те, що він раніше судимий за аналогічне преступлення, буде учтено при винесенні наказання. Яким буде вирок суду, стане відомо по завершенню слідства. Правоохоронці не виключають, що вбивця зі стажем може отримати пожиттєве ув'язнення. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.